Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі тижневик «Спорт». Зі святом трійці вас! А наприкінці зеленої неділі прийшов час 20 хвилин приділити спорту. Сьогодні у випуску. На початку підготовки до відбірного матчу Кубка світу зі збірною Фінляндії збірна України з футболу провела відкрите тренування на Олімпійському, що турбує головного тренера Андрія Шевченка. На тренерському містку київського «Динамо» відбулася заміна. Замість Сергія Риброва команду до нових випробувань готуватиме Олександр Хацкевич. Чого чекати від нового тренера? Перш ніж потрапити на змагання високого рівня, спортсменам доводиться витримувати жорстку конкуренцію на рівні міста. У Києві відбувся чемпіонат столиці з художньої гімнастики. Вже найближчого понеділка збірна України з футболу вирушає до Австрії. Там у містечку Грас проведе заключний етап підготовки до чергового відбіркового поєдинку на чемпіонат світу 2018 року на виїзді 11 червня проти Фінляндії. Ну, а попередні декілька днів українці тренувалися у столиці. Останні новини з табору команди від Олександра Даниленка. Зібралася команда Андрія Шевченка у п'ятницю. Вже традиційно зробила перше тренування відкритим для оболівальників на НСК «Олімпійський». Фанати побачили на газоні головної спортивної арени країни як досвідчених виконавців, так і новачків. Їх серед 28 гравців, яких Шевченко викликав на збір, двоє. Андрій Лунін з Дніпра та динамівець Володимир Шепелєв. Я поздравляю ребят, они действительно заслужили своей игрой последней, это Шепелев и Лунин, своими последними выступлениями за свои команды. Значит, я рад, что они присоединились к нам, поэтому желаем удачи и желаем проявить себя достойно национальной команде. Не дивлячись на те, що лише декількома днями раніше завершився виснажливий національний сезон, Андрій Шевченко задоволений тим, в якій формі прибули на збір його підопічні. Хіба що викликає побоювання пошкодження Дениса Гармаша. Він навіть достроково завершив перше тренування команди. Тим не менш, Шевченко сподівається, що втома не завадить українцям досягти необхідного результату. Ця гра дуже важлива для нас. І перш ніж ми зустрілися сьогодні, і мої перші слова це були, звісно, всі. Каждый из них должен поднять мотивацию в себе, найти силы, несмотря на то, какой бы ни был тяжелый сезон, значит, серьезно подготовиться к этому матчу, сыграть очень хорошо и победить обязательно. В Австрії у вівторок перед відльотом до Тампере збірна України проведе товариський поєдинок з командою Мальти. Мальтійці – одні з найслабших у світовому футболі. Шевченко обґрунтував вибір спаринг-партнера так. Острів'яни вміють дуже гарно оборонятися усією командою. З такою тактикою, можливо, ми зіткнемося і в Фінляндії. Мы хотим просмотреть ряд исполнителей, которые еще не играли. Значит, может быть, будут какие-то тактические перестановки в модели игры. И посмотрим, как команда отреагирует на это. И уже отталкиваясь от результата, от качества игры, которым будет команда показывать в игре против Смальты, мы будем уже отходить на подготовку к игре с Финляндией. Фіни, хоча і є аутсайдерами групи, обіцяють під керівництвом нового тренера попсувати нам нерви. За високою конкуренцією у верхній частині турнірної таблиці втрачати очки у матчі з ними українцям не можна. Олександр Даниленко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Вже після того, як Олександр Даниленко підготував репортаж до виходу в ефір, з тренувального табору збірної України надійшла звістка, що Денис Гармаш таки травмувався і не зможе допомогти жовто-синім у матчі з фінами. Продовжуємо футбольну тему. Цього тижня відбулася заміна на тренерському містку київського «Динамо». Сергій Ребров склав в себе повноваження головного тренера. А новим наставником біло-синіх став Олександр Хацкевич. Чи отримає команда позитивний імпульс від цього? Зізнаємося, доробок Реброва за короткий проміжок часу – 3 роки. Доволі суттєвий. 2 чемпіонства – Кубок України, Суперкубок, плей-офф, Ліги чемпіонів, чого не вдавалося нікому з часів Лобановського. Але прийшов час прощатися. В останньому чемпіонаті відрив Шахтаря від «Динамо» склав 13 очок. Це забагато.
Зустріч президента київського «Динамо» Ігоря Суркіса та головного тренера команди Сергія Риброва відбулася у понеділок, 29 травня. Зрештою, вже тоді було прийнято рішення про те, що Ребров більше не працюватиме у столичному клубі. Втім, пройшло ще два дні, аби інформація таки стала надбанням гласності. До откривань Риброва спонукав журналіст на прес-конференції після матчу «Динамо Чорноморець», який поставив запитання щодо його найближчих планів. Ми пожали друг другу руки і далі не будемо продовжувати співпрацю. Я, звісно, хотів би поблагодарити команду, зараз я поблагодарив її в роздівалку. Звісно, президента, який дав мені цей шанс працювати в великій команді, дав мені досвід тих гравців. Звісно, всіх болельщиків, які мене, команду, підтримували в будь-яку хвилину. За два дні після зізнань Реброва Ігор Суркіс відкривав поле на динамівській базі на Нивках. Вже тоді він розповів журналістам, хто буде наступником Реброва. Того ж дня президент київського «Динамо» наділив повноваженнями головного тренера харизматичного Олександра Хаскевича, гравця «Динамо» останнього призову Лобановського, який у системі «Динамо» працював з молодіжним складом, а потім деякий час був головним тренером національної збірної Білорусі. На протяженні двох днів ми обсуждали о том, говорится, что как ее команду сделать сильнее, как говорится, вернуть ту веру, да, то уважение, которое у Киевского «Динамо» всегда было. Есть уверенность, да, что все у нас получится. Мне Хацкевич импонирует. Мне импонирует то, что он хочет работать. Опять-таки, очень важно, что он хочет работать. Он не критикуя работу Реброва, а наоборот ее восхваляя, говорит, мы должны ничего не рушить, подправить и выйти на качественный новый уровень, считая, что у нас есть хорошая боеспособная команда. Помічниками Хацкевича стали Шаських, Михайлов і Лужний. 19 червня «Динамо» виходить з відпустки, 26-го відлетить на тренувальні збори до Австрії. На думку партнера Хацкевича по зірковій команді кінця 90-х, початку нульових Владислава Ващука, який, між іншим, є радником київського міського голови з питань спорту, найголовніше зараз для «Динамо» – визначитися з напрямом руху. Тоді справи команди швидше підуть вгору. Должно бути розвиття футбольного клубу. Не так, що на сьогоднішній момент така ситуація. Вже ситуація сложилась в країні. Теперь, как бы отталкиваясь от этого, надо формировать команду, тренерский штаб и всех людей подбирать под ту систему, которую хочешь развить. То есть, если ставка на молодежь, значит, делать чисто на молодежь. И с целью там, через 5 лет мы выиграем Лигу чемпионов. Надо просто сделать план действий, как многие политики любят выражаться, дорожная карта, куда двигаться. Руслан Звірін, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Змінимо тему. Перш ніж потрапити на змагання високого рівня, спортсменам доводиться витримувати жорстку конкуренцію на рівні міста. Так, цього тижня відбувся чемпіонат Києва з художньої гімнастики, де дівчата боролися за місце у збірній столиці. Один з найтяжчих видів спорту, краса якого в оманливій легкості. Художня гімнастика – це сотні годин тренувань, щоб кожен рух було доведено до автоматизму. Адже втрата предмету, один невірний рух може змарнувати усі зусилля і відкласти виконання мрій. Так, одним з бажань учасниць чемпіонату Києва було потрапляння до збірної столиці, яка вирушить на чемпіонат України, що триватиме з 10 по 15 червня у Вінниці. У нас как бы, с каждым годом все больше и больше спортсменок, потому что гимнастика очень становится популярным с каждым годом. И даже взять в Киеве, у нас практически в каждой школе есть художественная гимнастика. Поэтому радует, есть из чего выбирать. 150 гимнасток представляли 12 шкіл та 3 спортивні клуби. Вікові категорії різні. Наймолодші – 2005 року народження, а найстарші – 1999. Гімнастки викладалися на повну. Кожна мріяла потрапити до збірної столиці. До того ж, змагання були вдвічі відповідальнішими, адже за виступами дівчат спостерігала і легендарна Альбіна Миколаївна Дерюгіна. Так як ми їх добре знаємо і другий раз ругаємо, я сказала, что вы молодцы, собрались сейчас намного лучше, но технику не надо забывать, надо писать дневники свои. Впоратися треба було не тільки з технікою, а й з новими правилами, що значно змінили гімнастику. Чуть немножко ушла від художественної, від вот такої класичної гімнастики, яка раніше була, більше стала вона така циркова, на риски, на мастерство. Смотрим на п'єдестал, якщо раніше стояли високі, красиві, з длинними ногами,
ногами, то сейчас чуть-чуть низенькие, коротенькие, потому ножки, рычаги короткие, легче делать риски. Зірка української гімнастики Ганна Бессонова на цих змаганнях переймалася за своїх підопічних. Сейчас такое время, у детей экзамены, они успевают еще сбегать, сдать экзамены, приходить выступать. У нас есть вот такая вот тоже сложная система. Но в спорте не зря говорят, побеждает сильнейший, вот кто выдержит, тот и молодец, тот будет сборный. І хоча вимогливий та справедливий наставник Ганна Бессонова стверджує, що виступ її підопічних був недосконалим, однак одразу два перших місця у змаганнях за програмою майстрів посіли її вихованки. Була велика конкуренція, було складно, але головне – вовремя зібратися і зробити все чисто і красиво для себе. Родина завжди була якимось ідеалом, до якого ми хотіли стремитися. Ну, тренера помогают нам избавиться от наших недостатков, помогают нам собраться на выступления, ну, вообще подготавливают нас и поддерживают. Евгения Золотоверха, Дмитро Мушинский, телеканал Киев. Різнокольоровий спорт. На контрактовій площі відбувся традиційний легкоатлетичний забіг, у якому учасники сьогодні переливалися усіма кольорами веселки. Так званий кольоровий пробіг проходить у Києві вже вчетверте. Цього року він зібрав рекордну кількість охочих розфарбуватися у яскраві кольори фарб холі. Більше 2000 поціновувачів здорового способу життя сперечалися на дистанціях у 3 та 6 тисяч метрів. Вже традиційно цікавинкою перегонів став не найкращий результат бігунів, а сама участь. Адже головною метою було не виграти, а допомогти. Кошти, виручені з реєстрації на забіг, спрямують на допомогу дитячому відділенню онкогематології Київського обласного онкологічного диспансеру. Заряджалася на позитив перед стартом на колективній розминці, а стартувала подія з дитячого забігу на 400 метрів. Понравилось, что наша страна спортивная, во-первых. Во-вторых, мы бежали как бы 400 метров, а не 800. Это меня не порадовало. При этом все ошиблись и побежали вперед, и прибежали намного позже, чем могли. 800 метров более массивно, я к этим привык к дистанциям. Мне это нравится. То есть я люблю находиться в такой подобной тусовке, когда все привыкаются к этому. То есть не когда одного человека просто закидывают грязью там или красят, а когда все такие. Вот. Поэтому мне кажется, это очень весело. Ну і до силових видів спорту перейдемо. Під аркою Дружби народів відбувся міжнародний турнір з кікбоксингу «Київ Open Cup», присвячений Дню міста. Організатором заходу виступила Київська федерація кікбоксингу і тайського боксу. Сотні людей прийшли долучитися до свята бойового мистецтва. Бої у подарунок. У день народження Києва, ось вже більше 20 років, під аркою Дружби народів відбувається відкритий міський турнір з кікбоксингу та тайського боксу. Лише 20 найкращих бійців отримали право перед вимогливою столичною публікою продемонструвати бійцівські якості в ринзі. В этот раз турнір начался за два дня до дня города. Около 300 спортсменов приехали из Киев, чтобы получить право драться под аркою Дружби народів. И только 10 пар лучших мы оставили на этот праздник. Цей захід одночасно став своєрідним підсумком виступів збірної Києва на вітчизняній та міжнародній аренах. А деякі бійці вперше билися перед такою кількістю глядачів. Ой, я перший раз виступала так на відкритому воздухі, і це зовсім інша робота, але то, що тут так багато людей присутствує, які, ну, в основному не знайомі з кікбоксингом і з тайським боксом, то це більше як-то воодушевляє показати більш красивий бой. У відкритому турнірі на втіху публіці, окрім двобоїв серед молодих і перспективних спортсменів з усієї України, були також і титульні бої. В этом году проводим две программы. В дневной программе мы дали возможность молодым спортсменам выступить, которые стали чемпионами страны в этом году. А уже в вечерней программе выступает гордость киевской сборной, вот наши прославленные спортсмены. За звання чемпіона спортивного товариства «Плече» зійшлися досвідчений Руслан Коваленко та 30-річний Анатолій Шпонарський. У яскравому та драматичному поєдинку перемогу за одноголосним рішенням суддів здобув Шпонарський. Не стоит представлять Коваля, он очень серьезный, авторитетный человек. Он уже 20 лет в ринге, он заслуженный мастер спорта международного класса по кикбоксингу. То есть победить такого человека было для меня очень как бы стильно, уважительно. Я думал, будет намного сложнее, но все-таки да, опыт есть опыт, но возраст дает свое, и дышал он не так хорошо, как хотелось.
Но до конца я не расслаблялся, потому что ожидал оттуда все равно какой-то приправки, потому что он может. Ну і яке ж день народження без побажань. Анатолій Шпунарський довів, що боєць може бути красномовним не лише у ринзі. Друзі, я хочу вас від всієї душі поздравити. Будьте щасливі, любіть країну, уважайте близьких, цініть старших. Для нас ця країна, вона єдина, і не потрібно її беречь. Будьте щасливі. І знаєте одно, самые приятные качества в жизни, они бесплатны. Любовь, отношения, объятия, общение – это все бесплатно. Не гоните за деньгами. Чувствуйте и идите за правдой. И все будет хорошо. Роман Сагай, Андрій Вусатий, телеканал «Київ». Ну і напередодні у Києві можна було побачити у дії та оцінити майстерність тих, хто боронить Україну. У Палаці спорту відбувся традиційний турнір з рукопашного бою на Кубок президента України. Найкращих визначали представники різноманітних силових відомств – МВС, Нацполіція, прикордонники, МНСники, податківці, Нацгвардія тощо. Багато хто з учасників – чемпіони України та призери міжнародних турнірів з різних видів єдиноборств. Підтримка залу була такою, що могли б позаздрити представники багатьох олімпійських видів спорту. Та й хлопці билися з повною віддачею, не жаліли ні себе, ні суперників. Ніби від результатів двобоїв залежало набагато більше, ніж просто доля нагород змагань. Звичайно, така людина завжди буде користуватися повагою в колективі, така людина завжди буде в перспективі на нові посади. І це, звичайно, є така візитна карточка людини. Якщо вона хоче служити і віддається службі, і віддається в спорті, то це, звичайно, прояв характеру, це прояв того, що будь-який керівник зверне увагу на цього військовослужбовця. Тут дуже багато молодих людей, практично всі пройшли АТО. Некоторі були відозвані, зараз виступають, особливо десантники наші, їм дадуть 2 дні виспатися і знову вони поїдуть на передову. Я вот только что с ними разговаривали, для них это праздник большой, потому что, во-первых, они могут отдохнуть, и, во-вторых, заняться любимым делом. Ну и на спортивную базу олимпийской подготовки Святошин журналисты останні рік їздять, щоб знімати відкриті тренування Донецького Шахтаря. Але чемпіонат України завершився, і тепер вони поїхали знімати не таких відомих, проте не менш важливих футболістів. На спортивній базі Святошин відбувся чемпіонат серед вихованців психоневрологічних і дитячих будинків-інтернатів України «Сенікап». Поєднані футболом та неймовірним бажанням перемогти. Саме такі гравці були представлені на турнірі Міжнародної футбольної ліги серед вихованців психоневрологічних та дитячих будинків-інтернатів України «Сенікап». Вони живуть цим турніром від року до року. Вони чекають на нього. В них рік розпочинається «Сенікапом» і закінчується «Сенікапом». Вони просто відчули, що вони потрібні. Турнір для підопічних домів-інтернатів – це подарунок від нас, щоб совмісно з цими нашими всіми дітьми, які всі наші, щоб просто з ними відпразнувати спортивним способом радість, щоб їм подарити. 16 команд з усієї України протягом 2 днів викладалися на футбольному полі наповну, адже переможці поїдуть потім на міжнародний фінал до Польщі, де змагатимуться із суперниками з 10 інших країн. Серед тих, хто мріє туди потрапити, і Олег – вихованець Верхньодніпровського будинку-інтернату. У турнірі він брав участь уже вдруге, тому знав – легко не буде. Конкуренція. В прошлому году то проиграли и теперь решили отыграться. Ну, долго тренировались вот это вот. И вот сегодня посмотрим и завтра. Спостерігає за грою Олега Олександр. Він з тих, кому пощастило. Він їздив до Польщі. Його команда минулого року не перемогла, але організатори були настільки вражені їхньою цілеспрямованістю і рівнем, якого досягли за кілька місяців тренувань, що взяли з собою. Був вражений Саша, адже виїзд навіть до Києва – це велика подія у його житті, а тут – за кордон. Такое ощущение, как будто мы в рай попали. И первый раз за границей, Артемовск особенно, первый раз за границей, особенно я. У меня самых маленьких лет из детского дома, а там за границей, и все.
Тепер мріє отримати можливість знов поїхати до Польщі. Для того інколи тренувалися навіть тричі на день. Є у Саші іще один стимул, щоб поїхати туди. Надзвичайно смачна гірчиця. Гірчиця? Да. Ну, я і 3 банки скухав гірчиця. Правда, неправда, ну, повірити, не повірити, ну, понравилось так. Втім, Сенікап – це не про Польщу, перемоги чи гірчицю. Це про спілкування, соціальну адаптацію та справу, яка багатьом з учасників подарувала віру в себе. Бо ж насправді будь-які фізичні чи розумові особливості не є перепоною для розвитку та особистих досягнень. У них появляется надежда, у них появляется цель. Они понимают, что они такие же члены общества, как и все остальные. Что они, самое главное, что они поняли, что занимать активную жизненную позицию может любой из них. И это их очень вдохновило. Євгенія Золотоверха, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу, хай щастить.